бежим, бежим. Опа. Що кипить? Що кипить? Планета Земля кипить. Так, добрий день. Добрий день. Добрий день. Оп, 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 не спів, не спів, не спів. Най, ну сиди тут. Ох ти сука. Вітаю на каналі Бонлес. Мене звати Олександр, в ефірі Hogwarts Legacy. Давайте ж продовжувати нашу подорож по пригодам та по світу, значить, Поттеріани. Ми прийшли до Поппі. Будемо ж розбиратися, що з тою, що з тим з драконом робити. Я не змусив тебе чекати? Зовсім ні. Я тільки що була на пошті. Бабуся сказала очікувати посилку, але схоже, вона забула її відправити. Цього тижня вона також не прислала мені сову. Можливо, вона зайнята своїм дослідженням? Ти сказав, у тебе є новини про дракона. Я зрозуміла, що вона не знала про браконьєрів, які викрали в неї яйця. Тож після залу рогохвістки вона мала піти в гніздо. Окей. Так що, підемо до гнізда чи що? Я точно знаю, що робиш прям. Точно не скажу, але маю догадку про одну місцину, куди вона могла піти. Пішли. Я тут подумала, можна піти побачити. По-любому йдемо. Якщо не заперечуєш, я хочу подивитися, як вона. На ній був нашийник, і вона, ймовірно, страшенно переживає за своє яйце. Це точно. Це точно треба йти і рятувати це, дракони. Ось ми й прийшли. Швидко. Гадаю, тут ми за її знайдемо. Місцева типова для гніздування цієї породи. Я підозрюю, що саме так її знайшли браконьєри. Ймовірно, вони отаборилися тут і стежили за нею. Можливо, спочатку схопили її, а потім її яйце. Драконів досить важко вивести з рівноваги, не кажучи вже про драконів матерів. Ти здивуєшся, наскільки просто можна думати, як браконьєр. Подивимось, чи вона повернулась. Нам лише потрібно повернути її яйце. Та ні, ізі, коротше, ти відволікаєш, значить, а я ложу яйце. І зустрінемось потім в Оксміді, якщо ти виживеш, добре? Пішли, знайдемо дракона, пішли. Якщо вона побачить, як ми літаємо навкруги, вона може сприйняти нас за агресорів, або за їжу. Нам варто... Ні, я тобі кажу, в мене офігенний план. Не варто її турбувати. Одним богам відомо, скільки всього вона пережила. Я готова, коли... Та, я готовий, погнали. Я тобі кажу, в мене план просто 100%-овий. Так, давай. Ага, ось вона. Іди, відволікай її. Іди, її відволікай. Так, а що, куди нам? Це зібрати треба. Нормально. Ти це... Чи тобі... Ти кажи, ти подобається план, не подобається? Бо мені здається, він офігенний. Ого. Я гадаю, нам треба заникатися, да? Типу, да? Ну, отакі ми хоп-хоп заникались, бо тут уже... хтось забув заникатися. Слухай, дуже такий вглиблення таке. Щось, мабуть, їй пофігу, пішли. Ага, вона нас не побачила, а тут вовки. Клас, ми даблкіл зробили двома за... Воу! Дефіндо! Конфрінго! Все. Ви бачили, я перетворив вовка на діжку, кинув неї в другу вовка, і вони оба померли. Офігеть, я просто майстер комбо. Погнали, що це таке? Добрий день, нам треба репаро. Нам треба довбане репаро. Та-та, вона фантастична, просто фантастична. Я тут дещо забув. Сорян. Зараз. Оп. І поїхали. Так.
Мені здається, нам навіть ховатись не потрібно, вона пам'ятає, що ми її врятували. Цікаво, наскільки та там бачена. Перепрошую. Я не думаю, що браконьєри добре її годували. Ти зараз її хочеш нагодувати? Чим? У мене немає місця у кармані. Дивись під ноги. Оп-оп. Шкода, вона, мабуть, помирала з голоду, якщо полізла до... Або ж просто бажає бою. А це вона, типу, тут замок спалила, чи ж? А на ній до сих пір щось синеньке, типу, на... Це, типу, шийник, чи що? Ні, диви, а що це таке? Чи це вона така є? З м'язми. Ну, висипка. Треба це... Треба крему. Хоча! Охренеть! Біжим! Опа! Ти що, здуріла, дурне? Я тут тебе рятувати прийшов взагалі-то. Кончена стара... Відьма. Та біжи, дебіл! Ідіот. Так, ви мені попали? Чого? Я ж кувиркався. Та насрать. Опа. Давай. Я біжу, хрена попадеш. Ти там, попі, в порядці? Взагалі-то відволікати ми домовлялись, що ти будеш. Я поняв. Де ти там? Ага, зрозумів. Попі... Йоп, твою мать, оце що це таке? Це повний бред. Він просто зціплюється з цією стінкою, диви. Йому похеру. Він зціплюється з цією довбучою стінкою. Ну біжи! Ідіот. Боже, це найбагованіший квест, який я бачив. Це бред просто. Він зціплюється з цим своєю довбаною стінкою. Та... Ідіота кусок. Та гніздо, я дуже радий. Ти мала відволікти її, мав би собі спокійно пройти і положити яйце. Дурепо. Дуже, ще одна мені. Що всі мости зломані. Іди роби свою роботу, бігаєш тільки ззаді мене, а то... Бляха-муха, балакаєш ото там. Ага. Вложи яйце своє. Найс. Все. Посраці наполучали, блін, щоб яйце принесли. Та треба було пожарити, та й все. Зараз яйця, ого, які дорогі, прикинь. А так би хоч яйця поїв. А все, ось твоє яйце, диви. Ореш тут мені. Пригай. Блін, тут фотка така класна, а я провтикав. Зараз ще буде. Зараз буде ще. Вау. Мені здається, офігенна фото. Ну і все непогано. Ну ладно. Ото було класно, мені сподобалось. Та це ізі було взагалі. Скажи. Це було блискуче. А як вона розумна? Вона лишила весь нас неушкодженими. Та, вона намагалась нас вбити. Це досить щедро, чи не так? Тільки поки вона не побачила своє яйце. Тоді мені здалося, що вона нас... Головне, що ми не пережили. І ми повернули яйце. Зашибісь. Якось що робиш це зі мною? Я ані трохи не звинувачую тебе, якщо ти захочеш повернутися до замку, більше ніколи не згадувати про драконів. Та нормально, ми ще політаємо на них. А що, типу тут полазить? Та ні, пішли. Зовсім ні, але я готовий повернутися.
I'm ready if you are. I am. Так, after our dragon rescue at Horntail Hall. Після нашого притулку дракона в залі Рогових Хвістей, я майже завжди чекаю на звістку браконьєра, коли її не знаю. Зрозуміло. Ми влаштували диверсію в їхній мури і вкрали драконяче яйце. Це правда, правда. Тоді чому вони не прийшли за нами? Не схоже, щоб вони брехали. Хіба що... Ашо. Unless they haven't let things lie. Вони й не брехали? Oh no, I can't believe I didn't see. Не можу повірити, що я не помітила раніше це. Хотімо, треба вислати сову. Що? Що ти хочеш? Так, все нормально, заспокойся. Яйця вернули самі живі. Я з тобою більше не піду, оце ти мене підставила. Я думав, що ти будеш відволікати його, як ми домовлялися, а ти ото ззаді тільки б'яла, блін, мене. Коротше, негарно ти поступаєш, взагалі. Добре, погнали. Що тут, який квестик перший? Це все гоблі... Давай про гоблінів. Ідемо по мейн-квесту. Хоча нам зараз соу понаприходить, так? Ану, давай. Давай від того, що Аваду Кедавру будемо вчити. Давай від Діка, що він Фенікса знайшов. Давай, я жду, давай. Ні-то, пішли по мейн-квесту. Це, ну так, типу, ну, в астрономічну вежу ми йдемо. Зачем? А чо? А навіщо? Це ж про гоблінів квест. Яка астрономічна вежа? А, це ти пів, все, ну пішли, не? Непогано. Півс прикольний. Але ж паскуда шкідлива така. Все ламає. Здоров був. Привіт, Еміті. Пам'ятаю, ти казав, що розмовляєш гоблідігутською? Так, я маю на вас, я знаю. Кажи, це обов'язково з гоблином, з яким я бачив тебе у Гоксміді? Так. Його звати Лодгок. Нам може знадобитися твоя допомога. Він чекає на мене біля гоблінської шахти. Чи не хотів би ти допомогти? Звісно, як цікаво. Я намав на увазі, ну це може бути небезпечно? Мені здається, він просто хоче показати мені щось, що стосується гоблінів людської. Якщо це допоможе, він друг Сірони. Приємно чути. Якщо Сірона йому довіряє, то мені набагато легше. Тоді пішли. Лодгок чекає. Ми можемо йти? Звичайно, я тільки хотів перевірити вимову кількох ключових термінів з першої, як ми зустрінемося з ним. О, понятно. Оці знавці англійської... інших мов англійської так само каже... О, я просто вільно володію. А потім виявляється, що він, коротше, ото херньою страдає. Як дехто, так? Так. А тут нас, типу, портала немає, але в нас є поруч. Ніякої допомоги, мужик. А що це вас тут за... Це я в чиюсь хатину залетів. Вибачаюсь. Я не навмисне. Так, летим. А що це ми на мітлі? А це... Я хочу не на мітлі, я хочу... Нас тестрали. Ну, полетіли на тестрали. Так, погнали. Погнали. Прискорення. А тут нема прискорення. У тестрала нема прискорення. У мітли є прискорення, а в нього нема. А до речі, тестрал дуже низько літає. Оце максимальна висота. Але вигляда кафедра. Ось. Дуже гарно. А польоти це офігенно. Ні, я трошки прискорюється тазу. Опа! Давай ця кущі всього-навсього! Бляха, муха, дурний кінь! Так, стій! Фу, як же ж складно вправлятися з конячками. Це жах просто якийсь. Так, здоров. Нас зустріне друг, який розмовляє гоблідуцькою. Можливо, ви могли б розповісти мені, чому ми тут? Звичайно. На жаль, подарувати Ранроку Шолому Рукота, як виявилось, не було найвпливовішим рішенням. Оскільки він знав деталі, пов'язані з пограбуванням, він припустив, що мені допомогла відьма або чаклун, щоб повернути його.
Та, ні, треба нормально заговорити. Як і наші гоблини мали повернути її? Може, він не зацікавлений поліпшенню відносин з вами? На жаль, у нас немає розкоші очікувати на щось раціональне, коли йдеться про Ранрока. Клятий Багрок. Брагбор. Хто такий Брагбор? Предок Ранрока. Відомий металург. Якщо ми збираємось працювати разом, думаю, я повинен сказати вам більше. Не так давно Ранрок відправив мене забрати нещодавно знайдений набір щоденників Брагбора. Вони описували сховище, які Брагбору доручили побудувати для групи відьом. Що ви маєте на увазі? Великі магічні укріплення посудини, виготовлені з гоблінського металу. Ранрок залучив інших людей, щоб допомогти мені знайти сховище. Ми мали шукати крізь, щоб знайти хоча б якусь зачіпку в щоденниках, таке інше. Замок Руквуда. Саме звідти ми почали наші пошуки. Чому для Ранроку так важливі ці сховища? Його цікавить те, що в них міститься. Століттями чарівники відмовлялися ділитися своїми магічними знаннями з гоблінами. Ваш рід навіть не дозволяє нам носити чарівні палички. Таким чином, багато гоблінів, і я в тому числі, провели своє життя з недовірою до чарівників. Ранрок був упевнений, що у сховищах зберігалась магічна сила, яку чарівники хотіли залишити собі. Він був, та й ще й рішуче налаштованим піти на це заради всього племені гоблінів. Ось і мій друг Хаміт. Мабуть, краще закінчимо розмову пізніше. Вітаю, Лодгок. Це честь. Ви говорите гоблідуцькою? О, ба-га-га! Чи не кажіть, що це мала бути гоблідуцька? Я уфну, так, можливо, моя вимова була трохи неправильною. Гадаю, певні діалекти відрізняються? Вимова не проблема, я ледве-ледве розпізнаю цю мову. Я сподіваюся, що ви читаєте гоблідуцькою краще, ніж нею говорите. Я можу, сер Лодгок. Просто Лодгок. На щастя, нам потрібен лише той, хто вміє розшифрувати письмові плани, оскільки я не можу приєднатися до вас у шахті. Що за плани? А чому ви не підете з нами? Нам потрібно розуміти, що Ранрок знає або планує. Підозрюю, що безтурботний поплічник міг щось вовкнути. І я не можу приєднатися до вас, я не можу ризикувати тим, що хтось повідомить про мою присутність Ранроку. Все, що вам потрібно зробити, це бути помічним, не бути помічним. Ні оком над зачарованим дверима, ні попічником, щоб там була лаза десь ще. Ми готові. Ми готові. Я чекатиму повернення. Та, все, пішли, чувак. Ага, побачимось. Пішли, пацан. Пішли, пацан. Ти професіонал. Гоблідуцька називається. Поверчав, покричав. Ти йдеш? Вон воно як. Дуже цікаво. Як тебе тут справи? Давайте якось поможу. Ага, пішли. Нормально? Все? Найшов курс. Курс прямо, тобі компас дай. Так, давай запалимо цю штуку. Штука запалена. О, ти бачу, да, полюбляєш так полазить по камінцям, щоб застрягнути. Так, двері відчиняються для нас. А, око. Це ми знаємо. Клево. Розумно? Тхе. А ти що думав? Ти тут з ким взагалі? Відкрити. О, шокується, шокується. Все норм. Поїхали. Книги не підготували до реальності. Справжня гоблінська копання. Вона ще грандіозніша, ніж я очікував. О, ще один компаньйончик. Це ж мені буде нещастя. Пішли, я тобі покажу тут екскурсію проведу. Let's just learn what we can and get out. Так. Impressive workmanship. So simple a device. Та-та-та, ліфт, impressive device. Aside, it's the only way forward. Так, це єдиний шлях вперед. Та бачу, що не єдиний. Ці машини працюють на парі. Цікаво. А, окей, так, це ізі. Це ми ізі.
Де тут моя ця? Оце вона. Так, відчинились, поїхали. Заходь. Клас, на ліфті покатались ви. Ніфіга собі, ніфіга собі. Ну бачиш, гобліни в цьому світі, типу, так як в них немає магії, вони пішли шляхом людей. Ну, маю на увазі в нашому світі, тобто, наука, прогрес, техніка. Прикольно. Так, що це ми зробили? Бо я бачу, значить, важіль, я його такаю, тикаю. Мабуть, ми грати відкрили, чи я не знаю. Ну, ми зробили щось корисне, це точно. Seeing one is something else altogether. Опа! Не гони, ну просто не гони. Оце мені для тебе треба оце... Ой, яка... Напарнички оці, напарнички. Я б краще сам сидив. А, мені треба перекладач. Keep your wits about you, Amit. I'll get you through this mine. А що таке? Давай їх просто потикаємо, чув? Диви, показую. Блем. Та тихо, яка Левіоса, вони ще нас не по... О, дебіл. Ладно, показую, як Левіосу ділати. Поняв? Отак треба. Експеліармус. Тримай раз, тримай два. А, кадешка, кадешка. Опа. Ізі. Ізі, які там поплічники? Не треба нам ховатися від поплічників. Get us through here safely, Amit. Та-та-та, я, ти будеш в безпеці, Амід. Не сци. А навіщо цей важіль? Цікаво. За нами слідкують. Я розумію, що за нами слідкують. Але, а чи нам потрібно? Ні. Дивно, а навіщо цей важіль? Ладно, пофіг. Ні-то-ні, як то кажуть. Ні-то-ні. Що тут цікавенько? Ну, я ти кажу, диви. Типу, можна пройти туди. Але. А тепер? А що ще? Дивина. Дивина, а чому? Ось тут пар, типу, бачиш? Дує. Давай заморозимо. Не спрацювало? Окей. Ні. А можливо десь іще є, типу? Цікаво. А як тебе відчинити? Ревеліо. Ну більш нічого я не бачу. А, двері не тут, двері вон там. Де тут все зараз? Інсендіо. Ні. Зараз, щось придумаємо. Конфринго! Конфринго. З-під низу? Ну, тиск, бачиш, тиск малий. Треба щось зробити. Бомбарда! Катапульта! Треба щось зробити. Цікаво, тиск слабий. Тому і не відчиняється. Ревеліо. Ага. От. Не гоніть, оце всього-то навсього. Блін. Та ну, це так. Я все розраховую на якісь. А що ми відчинили? Ага, во. Я все розраховую на якісь, ну, прикольніші загадки, а тут, блін, все наскільки просто. Ти можеш, будь ласка, ти мене сьогодні прямо бісиш, чесне слово. Так, є, а ну що в цьому сундучку? Що в цьому чудовому?
Якась легендарна шмотка. Це класно. Треба, до речі, якось буде сходити розпізнати це все діло, бо в нас уже і капелюшок легендарний, і цей, і накидка наша мантія. Можливо, вони будуть кращі. Але не сьогодні вже. До речі, а що там по цим? Скільки в нас ще? 18. Ну та, треба повикидати цю всю фігню. Зелену нафіг, нафіг, нафіг. І оце нафіг. Все. 10 штучок, я думаю, нам вистачить інвентаря. Let's take a look around, our meat. Так, трошки озирнемося, оглянемося, може щось знайдемо. Давай. Що кипить? Що кипить? Планета Земля кипить. Не знаю, мені чомусь нагадало шматок планети. Що тут? Пошук. Пошук? А, треба тримати. Схема? Вони щось будують. Не можу розібратись, що. Цікаво. Тут має бути більше записок, що вони можуть будувати. А ти дійсно то зрозумів? Щось мені, ну... такі підозри в мене є. А що там? Там прям другий поверх, я зрозумів, то пізніше пішли. Ось о книжку почитай. Блін, скільки тут всього. Так, ось о якась штука. Тривай, чекай. Якщо я правильно це перекладаю, а я вважаю, що так і є, вони будують щось велике. Та ти шо? А це по схемі не видно? Окей. Тримай. Откуда? Откуда шум? Откуда шум? Блін. Воу! Легше. Експеліармус! Падло таке. Ага, іди сюди. Інсендіо, покрутись. Тепер Левіоса опустись. Зібрати. Хто тут хоче? Це не то? Чекай, чекай. Я знаю, боляче. Перетворення. Нормально. У нас є бомбардор. І конфринго. А хто там? Кроціо. А ти будеш за імперію снути. Зараз я придумаю щось. Так, з цими розібралися. Боже, ти мій, що з цими чуваками тут робиться? Перетворення. До побачення. Так, тут все гаразд. Тихо, спокійно. Ляха промазав Діфіндо. Тримаю так. Та ви задовбачите, на мішком. По ком я попав? Нормально. Ізі. Stay close. Так, тримайся поблизу. Я за тобою більше наглядати не буду. Перекладач. Ну класно. І що? А це навіщо тут сюди? Це тут запригнуть можна? Просто взяти, значить. Що тобі там не подобається вже в бойлерах? Все нормально в бойлерах. Хай водичку гріє. Так, оце нам потрібно. Не знаю поки навіщо, але можна натиснути, значить його потрібно натиснути. Так, це що? Якась кімнатка прям. Ну так. Це якась кімнатка прям, алло. Ревеліо. Левіоса. Так. А куди це ми прийшли? А що це ми таке помітили? А це секретний шлях. У надсекретну кімнатку. В який лагняний дров, як завжди. Що ми взяли? Маленькі ігрові столи, прикольно. Це, типу, прикраси для нашої. Виручай, кажу, ці кімнати на вимогу. Ох, як ти довго повзеш. Пішли вже.
Так, нам здається на оцю гондоль. А, тут не гондоль. А, куди мені? Пішки? А, ну пішла, я думав, тут річечка. Підеш там? Пішли швиденько. Ага, я бачу їх. Так, добрий день! Добрий день! Добрий день! Усім добрий вечір, як у вас справи тут? Чи ніхто не сумнівається у своїй могутності? Так, ти, значить, отак. Нормально, нормально. Хто там лишився? Іди сюди. А, тихо, тихо. А куди ти стрелькаєш? Зараз, зараз. Так, п'єм водичку. Зараз, зараз. Ой, щось у вас тут побільше, чим я думав. Зарази не вистачило. Зараз, зараз. Конфринго, куди ти стрелькаєш, Дунка, ти? Зараз, зараз. Так, це тримай. Ти йди сюди. Експеліармус. Не експеліармус. Спокійно. Спокійно. Не вмер. Отепер умер. Так, підпалили. Хорошо. Що тут можна робити з цим? Тримай, падлюка. Далі. Ну ти впадло. Все, розібрались. Та-та-та, я молодець, скажи. Скажи, я молодець. А, знову не вистачає. О, протего, я й забув про протего. Протего для слабаків. Куверочки, це все. Де те багаття довбане? Де той бойлер? Хтось бойлер? Ну, мабуть, за трубами треба йти. Ага, окей. Давай, давай, давай. Дуже дивно. Але я... Я не бачу бойлера, але я бачу, як сюди йти. Ага, знайшли. Прекрасно. Так, тут що? Це не добре. Вони будують величезні бурильні установки. Більше, ніж ця шахта може вмістити. Ходімо звідси, розкажемо Лодгоку, що ми знайшли. Чекай, тільки скриньку відчиню. Блін, я мене просто бісить у ці лайняні. Ні-ні-ні-ні, чекай. Ми тут цей, ще назад не повертаємось, я хочу... А ну, я відчинив оце? Блін, а що я відчинив? Та ні, не це. А що я відчинив? А, тюти, блін, я ліфт відчинив. Ну, ладно. Оп-оп-оп, не спів, не спів, не спів. Най, ну сиди тут. Ох ти, сука! Мені треба перевести подих. Я дуже радий, що ти зі мною. Прям валим звідси, коротше. Та, я прям на сьомому небі, що ти оце зі мною пішов. А куди це я пішов? А, замочок другого рівня, блін, я не можу його відчинити. Тоді йдемо через вулицю. Нічого страшного. Там 100%... Ми майже на місці, так. Там 100% якась зелена шмотка, я вам кажу. Я вам кажу. Просто 100%. Виходим. Що, живий? Нормально? А можемо... Це не було так погано, хіба не так? Так, так, дійсно. Боюсь, що для мене достатньо пригод, як для одного дня. Можливо, на все життя. Дякую, Аміте. Без тебе я б не впорався. А тепер, якщо не заперечуєш, я б хотів би поговорити з Лодгоком. Зрозуміло. А залишу тебе з ним. Твої гоблінські таємниці в безпеці. Але колись я напишу книгу про цю пригоду.
Без зайвих слів, прощай. Та я вже пішов задовбешив ти. Вали. Вони будують величезні бурильні установки. Ми знайшли їхні схеми. Ранрок, мабуть, шукає сховище. Я боюся, ти маєш рацію. Проте, крім замку Руквуда, я не знаю, де ще він планує шукати. Я цікавився тим, про що ти сказав перед тим. І що? Якщо поділяєш погляди Ранрока, то чого мені допомагаєш? Попри мої очікування, замок Руквуда не був пустим, коли я прибув, щоб розпочати пошуки. Неочікувано для себе я виявив там відьму, яка влаштувала щось на кшталт дослідницької ділянки. Вона так пильно щось вивчала, що майже не помітила мене. Коли вона підвела очі, я подумав, що побачу в них страх або зневагу. Але натомість вона зробила те, чого я ніколи не забуду. Не вагаючись ні хвилини, вона посміхнулася і попросила мене сісти з нею. Вона сказала мені, що вона дослідниця, і показала маленький чудернацький контейнер з дивним символом на ньому. Вона була впевнена, що він зроблений з гоблінського металу. Вона хотіла працювати разом. Міріам? Yes. Так. Але як ти? Дружина професора Фіга. Він розповів мені про її дослідження. І я знаю про контейнер. Благоговіння, з яким вона говорила про гоблінів, їхній розум і вправність. Це заставило моє серце битися частіше. Я ніколи не відчував такого до людей. Але тут, на мій подив, я дав їй відчити контейнер, натомість вона дозволила мені обшукати все на світі. Перш ніж ми розійшлись, вона пообіцяла поділитись тим, що знайшла. Прибуло більше новобранців Ранрока, і ми почали копати. Зрештою, так знайшли перше сховище. Ранрок був в захваті від нашого відкриття, але розлютився, коли я розповів їм про Міріам. Лаяв мене за те, що я довірився відьмі. Коли я почув, що її вбили... Ти думаєш, Ранрок її вбив? Не хочеться в це вірити. Але... Не знаю. Після цього щось мені засунулось. Я бачив, як сила зі сховищ змінила Ранрока. Змінила їх усіх. Я більше не міг залишатися частиною цього. Дякую, Лодгок, що розповів мені це. Я розповідаю тобі це все, щоб ти зрозумів, що на кону Ранрок... Так і не знайшов всіх щоденників Брагбора. Але ті, які ми знайшли, навівають думку, що Брагбор в якийсь момент збудував сховище багато більше, ніж те, що ми знайшли під замком Руквудів. Те, що ви тут сьогодні виявили, мене дуже хвилює. А якщо Ранрок дізнається про місце знаходження цього сховища, боюся, що нас чекає велика війна. Я дізнаюсь, що відомо Ранроку. Чекайте на мою сову. Так смішно потюпав, тюп, тюп, тюп. Що, кінець квестика? Так, кінець квестика. Прикольно. Прикольно. О, до речі, а що то? Якесь поле з загадкою. Тут ми поки закінчуємо. Побачили сьогодні і дракониху, і, значить, цей продовжили квестик по знаходженню сховищ. Чому б і ні? Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!